Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 45 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир. Мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. А наш эфир я начну со следующего информационного сообщения. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что уже 28 стран и международных организаций согласились принять участие в саммите Крымской платформы 23 августа. Страны, которые примут участие в первом саммите, почти завершили согласование Крымской декларации, документа, который должен быть провозглашен по итогам саммита, сказал глава внешнеполитического ведомства Украины. Подробнее в его цитате. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. США на саммите Крымской платформы будет представлять министр транспорта Питер Бутиджич. Эту информацию подтвердил лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Вот что он сказал. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. С нами сейчас на прямой связи Павло Розенко, министр соціальної політики 14-16 роках, екс-віце-прем'єр-міністр України та народний депутат України 7 та 8 скликань. Пане Павло, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Вітаю вас, добрый вечер. Добрый вечер. Пане Павло, 28 стран и различные международные организации на саммите Крымской платформы. Это хороший результат, по-вашему? Ну, дивіться, я прокоментую те, що сказав Дмитро Кулеба. Я вважаю, що гарним результатом і перемогою Кримської платформи буде не сам факт проведення Кримської платформи, а буде відновлення територіальної цілісності України. Оце буде перемогою Кримської платформи. І тут питання в тому, що нам повинні і, напевно, тим учасникам, які приїдуть на Кримську платформу, або тим, хто вагається і не приїде, українська влада повинна, ну, скажімо так, пояснити правильно, яким чином через Кримську платформу ми, в першу чергу Україна, бачимо шлях до відновлення територіальної цілісності нашої держави. І тут в мене дуже велике побоювання, боязнь того, щоб Кримська платформа не перетворилася просто в піар-майданчик там нашої влади, Володимира Зеленського чи інших урядовців, і просто завершиться прийняттям порожньої декларації, яка не буде мати свого продовження. Тому, чесно кажучи, мені хотілося б справді бачити план дій, перш за все, України, української влади, як ця Кримська платформа, яка очевидно, що потрібна, очевидно, що це позитивно, що вона збирається, але як ця Кримська платформа трансформується в реальний майданчик, який призведе до відновлення територіальної цілісності нашої держави.
Ну, опять же, Дмитрий Кулеба говорит о том, что готовят некую крымскую декларацию, крымскую хартию, содержание которой сейчас согласовывают с различными представителями тех стран, которые согласились принять участие на данном саммите. Вот может ли эта дорожная карта по деоккупации Крыма, о чем мы с вами говорим, как раз быть представлена в этом документе? Дивіться, ви правильно розділили два питання. Є декларація і є дорожня карта. От в мене є великі сумніви, що справді дорожня карта буде. І давайте не забувати про те, що не треба робити вигляд, що от до Кримської платформи за останні 7 років взагалі нічого не було. Правильно? Були ж резолюції Організації Об'єднаних Націй, були санкції світових, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, всього світу за окупацію Криму. Тобто це все було, і це все, скажімо так, здійснювалося, в тому числі дипломатичний тиск, санкційний тиск. Ще раз наголошую, резолюції ООН приймалися. Тобто це не просто якась там, умовно кажучи, конференція чи Кримська платформа, це резолюція найвищого світового органу, Организации Объединенных Наций. Так в этом-то и вопрос, чем Крымская платформа будет отличаться от той или иной международной площадкой, на которой, в принципе, принимались эти резолюции. Давайте вспомним декларацию Майка Помпео, декларация Соединенных Штатов Америки, и здесь мы готовим снова очередную декларацию, ведь она чем-то должна отличаться, нет? Правильно, і тому я ж кажу, у мене дуже великі побоювання в тому, що Кримська платформа стане реальним майданчиком. Поки ми, суспільство, принаймні від нинішньої влади, жодної інформації по Кримській платформі не бачимо і не чуємо. От тільки сьогодні ми почули від Кулеби, що погоджується якийсь документ. Текст документа ми не бачили. Що передбачає цей документ, ми не бачили. І це, я ж кажу, це породжує сумніви в ефективності дій української влади. Чи в мене є відчуття того, що, це буде піар, це буде якась там урочиста зустріч 23 числа, напередодні 30-ліття незалежності України, ухвалиться декларація, але що далі? В мене є великі питання. В любом ведь случае, то, что мы с вами находимся в эфире и обсуждаем вопрос Крыма, понятно, на телеканале АТР этот вопрос мы поднимаем ежедневно, но то, что на различных других украинских телеканалах поднимается эта тема, это ведь уже хорошо. Ні, безумовно, це прекрасно. І я кажу, я не сумніваюся в необхідності проведення таких заходів, як Кримська платформа, зокрема. Я ж вам кажу, що наші обговорення були більш конструктивними і більш ґрунтовними і фаховими, і професійними, якщо б ми бачили як мінімум логіку української влади щодо проведення Кримської платформи, щодо тих документів, які будуть розглядатися і прийматися. А саме головне, ми хотіли би побачити майбутнє Кримської платформи. 23 числа зібралися, 28 країн, добре. Що буде 24, 25, 26, 27 числа? Адже якщо, скажімо так, Кримська платформа, проведення засідання 23 числа закінчиться нічим, я боюсь, що через півроку, через рік ми не зберемо і такої кількості країн на подальші кроки, які пов'язані з Кримською платформою. Тому нам треба, перш за все, вимагати від української влади більш серйозно готуватися до таких форумів. Если даже попробуем смоделировать, что в Крымской карте будет прописан четкий механизм деоккупации Крыма, возможное ужесточение санкций против страны-агрессора России, как вы думаете, как много стран могут поставить свою подпись под такой декларацией, более жесткой, более радикальной? По-перше, давайте не забувати, що на сьогоднішній день вже є коаліція країн, яка підтримує Україну, і голосування резолюції ООН цього питання, які ми бачили протягом 7 останніх років, це підтверджує, що світ в цілому визнає, скажімо так, територіальну цілісність України і визнає те, що частина території України була просто окупована Російською Федерацією. Тобто це вже є.
Питання уже далі в спроможності наших дипломатів тримати цю коаліцію. І не просто тримати, а справді досягати якогось прогресу. Зокрема, правильно ви кажете, в посиленні санкцій. Це теж є позиція України. Але, на жаль, наприклад, от слово «посилення санкцій» я від наших чиновників і від нашої влади, я, наприклад, за останні 1,5-2 роки не чув. Продовження санкцій було, але посилення санкцій як елемент того, що нинішні санкції, ну скажімо так, вони діють, але вони явно недостатні для відновлення територіальної цілісності України. Ну, пане Павло, справедливости ради нужно сказать, что те санкции, которые были введены со стороны наших западных партнеров из-за Крыма и Донбасса на протяжении 7 лет, в принципе, и не менялись. Да, мы видим, что каждые полгода западные партнеры голосуют за пролонгацию уже ныне существующих санкций, но об ужесточении 7 лет мы ничего не видим. Правильно, тому знов-таки кажу, що нам треба сьогодні говорити, якщо ми говоримо про те, що от ми повинні зробити підсумок на цій Кримській платформі, що було зроблено за 7 років. Так, санкції були, вони не досягнули головної мети відновлення територіальної цілісності України, значить санкції не повинні бути зняті. А санкції навпаки мають посилюватися, значить треба ж санкції розширювати, значить тиск на Росію треба посилювати. Отака має бути логіка, я вважаю, української влади. Але ще раз кажу, мене дуже турбує, що от такої логіки ми поки що на сьогоднішній день не бачимо ні в виступах Володимира Зеленського, ні в виступах урядовців, ні в виступі інших членів команди нинішньої влади. А как вы считаете, вот в нынешней международной конъюнктуре, когда Путину делают такой подарок с Северным потоком-2, когда Германия настаивает на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство, когда нам открыто говорят, что вопрос вступления Украины в НАТО это является политическим решением всего Североатлантического альянса, и о ПДЧ сейчас даже и речи не идет, а именно о предоставлении нам ПДЧ. Вот в такой ситуации можем ли мы действительно рассчитывать на то, что западные наши партнеры ведут именно те санкции, которые смогли бы вернуть Россию в международное правовое поле? Я думаю, що кожне це питання, яке ви перелічили, має свою природу і, напевно, перш за все, ми самі собі або владі повинні задавати питання, чому трапилося так, що, ну скажімо так, Північний потік вводиться без урахування на сьогоднішній день інтересів України. Ну так, нам щось обіцяють, але поки що це не можна назвати серйозними гарантіями і серйозними обіцянками. Ну, давайте тогда по отдельности обсудим каждый аспект, который мы с вами затронули. Давайте, Северный поток-2. Что мы сделали не так, почему без нас женили? Я думаю, що перше, що ми зробили не так, що ми 2 роки останні ми мовчали, в принципі, про Північний потік-2. Ця історія з'явилася в риториці нинішньої влади лише десь приблизно 3-4 місяці тому. Я уважно слідкував за цією історією. І в пік, коли добудовувався Північний потік, от коли був прорив в побудові Північного потоку, а це 19-20 рік, на жаль, голосу нашої держави, голосу президента взагалі не було чутно. Я розумію, чому Володимир Зеленський це виводив із своєї риторики, бо він думав, що він таким чином не буде дразнити Путіна, не буде дразнити Меркель, і через свою, так би мовити, конструктивну позицію він можливо, досягне якогось прогресу вирішення питання деокупації Донбасу. Але це наївні було твердження, адже всі експерти говорили про те, що добудова Північного потоку-2 точно не помирить Україну з Росією, це точно. І коли Північний потік був де-факто добудований, тоді до української влади почало доходити те, що і прориву на Донбаському напрямку немає, і Північний потік вже добудували. І тоді почалися якісь рухи, якісь фрази, якісь заяви, якісь переговори, якийсь тиск. Тому я вважаю, що от в цьому напрямку
це є відповідальність в тому числі тих людей, які в свій час просто проспали цю ситуацію. НАТО – це теж історія з того, що ми можемо багато задавати питань Байдену, чому ми не в НАТО, але я думаю, що перш за все Володимир Зеленський має викликати свого міністра закордонних справ і міністра оборони в першу чергу і спитати в них, що ми за 2 роки зробили, щоб вимагати ПДЧ в Північно-Атлантичного альянсу. Тому що в свій час ми ж проходили історію з безвізовим режимом. Тоді теж не було дуже багато бажаючих в Європі давайте Україні безвізовий режим. Але ми виконали в 15-16 році весь порядок денний, прийняли необхідні закони і створили необхідні умови для того, щоб поставити перед Європою питання, чому у нас немає до цього часу безвізового режиму. Ми виконали, ми поставили, і Європейський Союз підтримав в 17-му році надання безвизового режима Украине. Да, но ведь с другой стороны, від нас. Да, но ведь с другой стороны, нынешний уровень стандартизации Украины под НАТО намного выше, к примеру, тех стран, которые на этапе вступления НАТО не имели такого уровня стандартизации. Я имею в виду Македонию, Черногорию, Болгарию, Турцию, Албанию и так далее. Ні, я не згоден з цим. Я вважаю, що в Україні є набагато більше проблем. Мені здається, що це якийсь міф про те, що ми краще інших підготовлені. Ну, вибачте, якщо у нас сьогодні лише біля 20% стандартів НАТО, ну, скажімо так, адаптовані ми в військово-промисловому комплексу або в військовій сфері. Ну, яка це може бути готовність? Дивіться, ясна річ, що бажаючих багато, немає того, щоб реально розглядати питання членства України в НАТО. І коли є у нас 20% виконання власного домашнього завдання, ми можемо багато розказувати про Албанію, про Македонію, про Туреччину і про далі. От коли у нас буде 100% виконання, от коли наша армія буде пристосована до вимог Альянсу, от тоді тільки з'явиться у нас реальний аргумент говорити хоча б про першу частину, про надання нам плану дій членства Скажите, Альянсу. а насколько, пане Павло, насколько, по-вашему, это сделать сейчас реально? Нам же, кроме реформ, говорят, победите коррупцию, но мы ведь понимаем, что полностью искоренить коррупцию невозможно, и даже наверняка в самых демократических странах, не наверняка, 100% в самых демократических странах есть элемент коррупции. И в этом вопросе мы же понимаем, что есть огромное поле для маневра. Там появилась какая-то коррупционная схема, сказали, что вот, ну, не победили коррупцию, ну, простите. Дивіться, по-перше, я думаю, що якщо у української влади буде політична воля, а не просто записати черговий відосик і спитати у західних партнерів, а чому ми не члени НАТО. Якщо буде політична воля, я переконаний, що це реально здійснити, і як мінімум, ще раз кажу, ПДЧ, план дій членства в НАТО ми реально можемо отримати. Перше, але це треба виконати власне домашнє завдання. Тепер щодо боротьби з корупцією. Теж це ж питання до нас, до самих. І вибачте, коли Верховна Рада України одним рішенням виводить із системи Прозоро тендерів на 100 мільярдів гривень щодо будівництва Київської окружної дороги, отак одномоментно. Це питання до кого? До України чи до Сполучених Штатів Америки? Це питання до Зеленського, який підписує просто цей закон? Чи до членів Альянсу? Безумовно, це питання перш за все до нас. І чим більше буде таких випадків, і чим більше вищий законодавчий орган влади, чи виконавчий орган влади, Кабмін, буде продукувати такі рішення, тим більше буде для нас недовіри. Не думайте, що це ніхто не побачив, ніхто не помітив. Так можна казати про виведення із системи Прозоро цілої низки закупівель. От НАК «Нафтогаз» нещодавно про це заявив. Тому, ще раз кажу, це ж питання до нас. Якщо влада
хоче виводити із держзакупівель певні суми, десятки мільярдів гривень, так це ж питання до української влади, а не до наших партнерів в НАТО. Вот еще по поводу Северного потока у меня было пару вопросов. Мы затронули эту тему. Пане Павло, а как вы считаете, вот после 2024 года, когда у нас заканчивается контракт с «Газпромом», что мы будем делать или что уже сейчас мы должны сделать для того, чтобы после 2024 года нам не думать о том, что вот контракт закончился, наша ГТС, мы остались без транзита, и ГТС наша превращается в індустріальну руїну? Ну, по-перше, нам треба визнати, перше за все, свої помилки. І помилку переговорів 19-го року в нормандському форматі, коли змішали питання Донбасу і газові питання, і тоді, ви пам'ятаєте, як після зустрічі в Парижі президент України переможно нам розказував, що нарешті ми продовжили контракт до 24-го року, хоча тоді фахівці всі, ну, нас мало хто чув, але дуже критикували це рішення, говорили про те, що ми ж повинні думати стратегічно і думати про те, що буде після 24-го року. Скільки будуть українці платити за газ після 24-го року. І от виявилося, 24-й рік уже все, через 2 роки. Все, скоро газовий контракт триває. Тому перше, що треба зробити, Україна має знов стати учасником переговорів на найвищому рівні. І це мають бути не просто слова Зеленського про те, що Україна відновлює суб'єктність на міжнародному рівні. Ні, це має бути чітка позиція, і якраз візит до Байдена, Володимира Зеленського, є прекрасна можливість заявити цю позицію і сказати, що без України це питання розглядати не можна. Тобто треба спочатку хоча б до переговорів бути залученим по цьому питанню. А далі, безумовно, українська влада має сформувати свій план дій після запуску Північного потоку-2. Бо, дивіться, півроку ми про це говоримо, а українська влада нам сказала, який у неї план, що вона хоче від Сполучених Штатів, що вона хоче від Німеччини, що вона хоче від інших наших союзників. Ми цього не знаємо. Коли прес-секретар президента, вибачте, я останню фразу лише скажу, коли прес-секретар президента України перед поїздкою до Німеччини, йому задають питання, чому Меркель їде, Зеленський їде до Меркель. Він каже, Зеленський їде, щоб зупинити Північний потік-2. Ну ми ж розуміємо, що постановка питання вже абсурдна. А якщо би Зеленський сформував конкретний план дій і перелік питань після запуску Північного потоку-2, що хоче Україна, тоді, можливо, и переговоры инакше шли. То есть вы имеете в виду получить реальные какие-то гарантии, правильно я вас понимаю, что были эти гарантии? Гарантії, контракти, допомогу. Це порядок денний сформувати українська влада. І, на жаль, ми цього від української влади не бачимо і не чуємо. Но вот сейчас говорят о возможности получения статуса основного союзника США вне НАТО. Как вы думаете, этот вопрос реально решить во время визита Зеленского в Вашингтон? Питання, хто говорить? Знов це говорять експерти. Знов вони радять президенту поставити це питання. А що хоче президент? От що хоче Зеленський перед поїздкою до Сполучених Штатів Америки? Ми від Офісу президента щось чуємо чи ні? У нас же Офіс президента сьогодні формує зовнішню політику України. Смотрите, есть цитата Офиса... Пане Павло, есть цитата Офиса президента Украины, которые определили ряд вопросов, которые должны, собственно, оговариваться на этой встрече. Я зачитаю для вас і для наших зрителей. На порядку денному переговорів насамперед безпекові питання, протидія тривалій агресії Російської Федерації проти України, погіршення ситуації в Чорноморському регіоні та Донбасі, деокупація Криму, посилення енергетичної безпеки нашої держави та Європи загалом, військова та військово-оборонна взаємодія між Україною та Сполученими Штатами,
Штатами. Очікуємо на конкретні домовленості щодо поглиблення відносин стратегічного партнерства між нашими державами в усіх пріоритетних напрямках взаємодії та узгодження амбітного пакету спільних проєктів та ініціатив у сфері безпеки і оборони, торгівлі, інвестицій, енергетики, клімату, сільського господарства, інфраструктури та цифрової трансформації. Этого недостаточно? Я думаю, що ви самі, якщо прочитаєте уважно, там немає жодної конкретики. Знову, як космічні кораблі будуть бороздити простори нашої Вселенної. Тобто загальні фрази про безпеку, про гарантії, про це, що конкретно ви хочете сказати. От ви задали питання, що стратегічне партнерство чи партнер Сполучених Штатів Америки, оце конкретика, оце я розумію. Отримати гарантії по Північному потоку в грошовому еквіваленті, у вигляді довгострокового договору в форматі Україна, Європейський Союз, Росія. Це теж конкретика. А оці загальні питання, що ми будемо обговорювати питання безпеки і питання територіальної цілісності, ну знов це загальні питання. І ще раз кажу, якщо їхати ось такими загальними питаннями, ми знов в черговий раз побачимо, що це буде чергова туристична поїздка Офісу президента за кордон, і вони повернуться знову без жодних результатів. Як ми, президент злітав до Ангели Меркель в Німеччину на переговори. Перед цим до Макрона у Францію. Перед цим були поїздки в Оман, Арабські Емірати тощо. От з чим президент повернувся? Які результати цих поїздок? Інвестицій 0, Північний потік-2 запустили. Ну що ще? Ну от розумієте, коли немає стратегії і немає тактики, немає, саме головне, що ми хочемо як Україна добитися, тому і результатів ніяких не буде. Дякую вам дуже, пане Павло. Чухсагуну, що в наше время і підключились к нам в ефір. Павло Розенко був з нами на прямому зв'язку. Міністр соціальної політики України 2014-16 роках, екс-віце-прем'єр-міністр України та народний депутат 7 та 8 скликань. А тем временем президент Украины Владимир Зеленский заявил, что нормандская встреча состоится, но все зависит от России. Об этом украинский лидер заявил на форуме «Украина-30». Я предлагаю послушать вместе его цитату. Питання повернення Донбасу, питання тиші на Донбасі, питання обстрілів, питання обмінів. Усі питання, які розуміють в Україні. Всі вони на сьогодні залежать від бажання РФ і тиску, і допомоги всіх наших партнерів та учасників нормандської четвірки. Ми готові до переговорів у нормандському форматі. Я певен, ця зустріч буде, але все залежить від Росії. В последнее время очень активно обсуждается вопрос имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Я напомню, что заместитель помощника государственного секретаря, исполняющий обязанности временного поверенного в делах Соединенных Штатов Америки в Украине Джордж Кент считает, что формула Штайнмайера не является решением всех вопросов для урегулирования ситуации на востоке Украины, а именно подробнее в его цитате. На мою думку, формула Штайнмайера не є формулою для вирішення усіх питань. Для виборів повинні бути умови, щоб була можливість їх нормально провести. Я думаю, що коли президент Зеленський зустрічався з канцлеркою Меркель, з президентом Макроном і Путіним в Парижі у грудні 2019 року, все-таки, наскільки я розумію, канцлерка Меркель підтримувала позицію Зеленського. Тобто я би сказав, що це все-таки це 3 проти 1. Саме Росія є країною-агресором. Вона розпочала цю війну. Це не конфлікт, це дійсно війна. І обов'язок закінчити війну – це обов'язок Росії, а не України. Це війна в Україні, але не війна України. І це була дійсно 100% війна Росії. Идея тогдашнего министра иностранных дел Германии Франка-Вальтера Штайнмайера заключалась в том, чтобы изменить последовательность выполнения пунктов Минских соглашений. В Минских документах проведение местных выборов на территории ОРДЛО является предпоследним пунктом, 12-м, плана по урегулированию
кризиса, после ряда других шагов, среди которых немедленное и всеобъемлющее прекращение огня, отвод войск от линии разграничения, вывода иностранных военных формирований, а также установление контроля ОБСЕ над украино-российской границей. Предложенная формула предусматривает принципиально другой механизм. Сначала местные выборы в соответствии с Конституцией Украины, временное, а после подтверждения ОБСЕ демократичности выборов, постоянное вступление в силу закона об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. И одновременно с имплементацией этого закона вывод войск и установление контроля Украины над восточной границей. С нами сейчас на прямой связи Костянтин Хрещенко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2003-2005, 2010-2012 роках. Пане Костянтине, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю. Да. На ваш взгляд, почему сегодня Германия так активно настаивает на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство, которое идет вразрез с нашими национальными интересами, на что, естественно, мы пойти не можем? Ну, мабуть, тому, що, на думку німецької сторони, була згода України, причому тут неважливо, хто був президентом, коли це обговорювалось, але від української сторони уповноважена особа найвищого рівня дала згоду на такого роду підходи. Інша справа, що вони не сприймаються в цілому, по крайній мірі, значною і активною частиною суспільства, а відтак їх цих пропозицій імплементація буде стикатися з серйозними проблемами. Тому питання про те, яким чином все ж таки вийти на те, щоб зберегти мінські домовленості як суто рамкову можливість для більш чіткого плану по врегулюванню, і одночасно з цим брати до уваги ті реалії, які, в принципі, не залежать від позиції українського президента, він навряд чи може нав'язати свою думку суспільству. А можем ли мы отказаться от формулы Штайнмайера и сказать, нет, мы ее выполнять не будем? Ну, питання дипломатії, тобто дипломатія для того і існує, щоб тоді, коли тебе змушують сказати так чи ні, говорити так, щоб було зрозуміло, що ти насправді хочеш, але все ж таки не відмовлятись на відріз від того, до чого пов'язані в даному конкретному випадку санкції, інші інструменти впливу на Російську Федерацію. Відтак, цілком зрозуміло, що Банкова, президент України, на сьогоднішній день не готовий і не буде, на моє переконання, відмовлятись від мінських домовленостей і категорично заперечувати можливість в цілому застосовувати формулу Штайнмайера, хоча, мабуть, буде наполягати на тому, що і в формулу Штайнмайера також треба вносити корективи. Но ведь отказаться от Минских соглашений мы не можем, так как к ним привязано санкционное давление на Россию, или же нет? Да. Саме так, я ж кажу, що ніхто і не буде відмовлятись, тому що якщо ми самі від них відмовимось, то ми тоді зламаємо всю конструкцію, на якій будується політика як попередньої, так і нинішньої влади, постійного тиску на Російську Федерацію з переконанням, що на якомусь етапі Росія змушена буде змінити свою позицию. Но при этом сейчас мы видим, что нормандский формат, минский процесс находится в такой стагнации, или, как сказал президент Украины, нормандский формат находится в коме. Вот как вы думаете, что сейчас может реанимировать нормандский формат? Что сейчас может реанимировать Минские соглашения? Есть ли такие механизмы? Ну, з точки зору швидкого вирішення цієї проблеми, повернення до активного задіяння нормандського формату, це погодитись на російські пропозиції, тут же все піде. Як тільки ми погодимось на російські пропозиції, тут же всі зберуться і моментально погодяться з тим, що країна погодилась з цими пропозиціями. Тобто, з тим, як записано в Мінських домовленостях, але я маю на увазі, звичайно, це сарказм. Да, я понимаю, да, поэтому у меня возник вопрос, а можем ли мы сделать так, чтобы Россия пошла на наши условия? Можемо, якщо будемо фантазувати.
Ну, виходячи з реалій, на сьогоднішній день треба все ж таки сприймати серйозно позицію Росії, як вона декларується вже багато років. Вони вважають, що подальший рух можливий тільки на основі їх конкретних, розумілих для всіх і жорстких пропозицій. Так, як вони записані. Це, по суті, повна легітимізація тих, хто сьогодні керує на цих територіях неконтрольованих. Це прямий діалог з так званими очільниками цих утворень. Це визнання того, що це внутрішньо український конфлікт, і що Росія тільки є гарантом або сприяє знаходження якраз порозуміння. І доки ми не відчуємо, що є хоч якісь зміни в цих підходах, я думаю, що ми будемо в ситуації, коли зрушити сам процес буде надзвичайно складно. Звичайно, можливо інший варіант, але він теж маловірогідний. Це коли Сполучені Штати разом зі своїми європейськими союзниками знайдуть таку формулу зацікавити Росію в чомусь, щоб вона змінила свою позицію. Но поки що ми не спостерігаємо якихось пропозицій чи якоїсь навіть спільної позиції основних держав Сполучених Штатів і провідників Європейського Союзу в цьому напрямку. Потрібен якийсь новий імпульс. Я сподіваюся, що, можливо, візит нашого президента до Вашингтону якраз стане тим імпульсом, коли і президент Байден, і ті, хто будуть очолювати Німеччину в майбутньому, і нинішній президент Франції, все ж таки зберуть докупи свою політичну волю і зможуть знайти ті підходи до Російської Федерації, які дозволять, на основі, мабуть, складного, непростого для України компромісу, але все ж таки припинити цю війну і вибудувати такий план повернення території людей, який буде відповідати мінімально стандартним нормам міжнародної практики, як вона застосовувалась при вирішенні аналогічних конфліктів. А на ваш взгляд, Соединенные Штаты Америки сегодня готовы присоединяться к этому формату регулирования войны на Востоке? Ні. Позиція США полягає в тому, що ніякого сенсу в цьому немає. Сполучені Штати і в попередні періоди достатньо активно намагались вплинути на ситуацію. Місія посла Волкера, який більше часу проводив в Києві, ніж будь-де, і намагався зрозуміти, яким чином можна зрушити з місця ситуацію, які можуть бути пропозиції, які їх формулював. Але, на жаль, Росія і його візаві Сурков так і не сподобався до того, щоб піти на зустріч хоча б для початку діалогу. Нема сенсу розширяти формат, коли нема розуміння того, що це дасть. І крім того, звичайно, для розширення формату потрібна згода Росії, її немає. Тому перспективи, скажімо так, вони складні. Здебільшого треба виходити з того, що ближчим часом не спостерігається готовність Росії, а від неї в даному випадку залежить на 95% сама можливість більш радикальної зміни ситуації. Без цієї зміни ми навряд чи можемо розраховувати на те, що буде якийсь серйозний прогрес. Пане Константине, и последнее, что я хотела у вас спросить. Вы наверняка следите за новостями, за лентой в Фейсбуке. Многие политические деятели, аналитики, эксперты на фоне последних событий на международной арене, а именно на фоне соглашения между Германией и Соединенными Штатами, стали говорить о том, что Запад поступает с национальными интересами Украины в обмен на свои экономические интересы. Насколько корректны такие высказывания, по-вашему? Я думаю, що істерика в той момент, коли вже пізно істерити, це не саме краще, що можна запропонувати українському суспільству як реакція на те, що було неминучим уже достатньо тривалий час. Адже згадаємо, це вже декілька років, коли ведеться робота над Північним потоком-2, до цього був Північний поток-1, але я не згадую, щоб попередній президент в своїх контактах з
своїми партнерами, своїми колегами на Заході це ставив так жорстко і рішуче, як потрібно було тоді. Тому що завжди є час, коли ти можеш змінити ситуацію. І коли будівництво вже завершено на 95, а то й більше відсотків, стверджує, що до кінця серпня воно буде завершено, піднімати великий хайп не принесе великої користі. Але з іншої сторони, донести до наших партнерів наше невдоволення, наша занепокоєність і необхідність компенсувати в цій ситуації питання гарантій безпеки, питання енергетичної безпеки України, можливостей залучення України до виконання штабних проєктів зеленої енергетики. Все це цілком легітимно треба і буде, я думаю, ставитись. Просто, щоб це невдоволення, а інколи досить жорсткі оцінки, не створили негативного впливу на цей процес. Коли образа тих, на кого ми хочемо впливати, буде переважати те, що має їх переконати в правильності наших бажань і наших вимог. Дякую вам дуже, пане Константине. Чухсагол. У нас Константин Грищенко був з нами на прямому зв'язку. Дипломат, міністр закордонних справ України 2003, 2005, 2010 та 2012 роках. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Не пропустите самые актуальные новости сейчас на украинском языке. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Корушкенджи.